Організатори забігу незалежності Юлія Пожарук, а також Олександр Каланча є гостями програми «Чернівці сьогодні». Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. У Чернівцях вперше відбудеться така цікава подія, як забіг незалежності. Де відбудеться цей забіг, коли і хто в ньому може взяти участь? Забіг незалежності відбудеться 25 серпня, це субота, вихідний день в парку Шевченка. Старт у нас на центральній алеї поруч з фонтаном. І можу зразу сказати, можливо, хтось переживає за спеку, вже так пригріло літочко наше, то тіньовий парк, він чудовий для пробіжок, тому запрошуємо всіх абсолютно. Але ви вже дивилися, яка погода буде цього дня? Да, буде трошки жарко. Навіть якщо йтиме дощ, мені здається, що це буде просто прекрасно. Так, в дощ бігати самий найбільший кайф. Коли починається захід, о котрій годині? Захід почнеться о 9-й годині, реєстрація учасників, і відбудеться в парку Шевченка 25 серпня. Хто може взяти участь? Це спортсмени, люди, котрі тренуються давно, чи ні? Чи навіть, наприклад, я, котра не сильно займається вас спортом? Вас в першу чергу запрошую. Абсолютно всі можуть прийняти участь в цьому забігу. Це забіг без вікових обмежень, без стартових внесків, абсолютно безкоштовний. Тобто ми чекаємо на цілі родини, на сім'ї з маленькими дітками. У нас був досвід, бігали, дітей тримали на ручках, можна і за ручку вже, якщо походять. Да. І відповідно до... Нема крайньої точки вікової. Відповідно, всі, і любителі спорту, і професіонали, і ті, хто лише починають, хочуть спробувати. Абсолютно всіх ми чекаємо 25 серпня. Юлія, ми знаємо, що ви є організаторкою кросхілу, так, який відбувається вже досить давно в нашому місті. Тепер ви маєте досвід, і от тут запускаєте щось нове. Але хто є організаторами? Хочу для себе зрозуміти. Організаторами цього заходу є Чернівці бізнес-груп, тобто це об'єднання підприємців міста Чернівці, і однією з напрямів діяльності нашої групи є соціальний напрямок, тобто саме організація ось таких от заходів, які будуть об'єднувати в першу чергу жителів нашого міста. Ну супер, я рахую, що це дуже добре. Здоровий спосіб життя. Що ще може бути кращою метою, так, щоб об'єднати всіх? Та ще такий таким день. Свято. Треба приходити в вишиванку. Можна. Ми запрошуємо людей як в вишиванках, так, це можливо бути українська символіка. Тобто жовто-блакитні стяги, жовто-блакитна амуніція, тобто футболка, штанці. Ми думали навіть таких людей преміювати якимись невеличкими подарунками. Тобто приходьте в національній символіці і без подарунку ви не підете з нашого старту. Ну давайте ще поговоримо про програму, так? Окрім самого забігу, що ще буде? Ви ж не захочете відпускати всіх учасників, треба вже організовувати свято. Дійсно, це буде свято бігу, свято незалежності. Ми починаємо о 9:00 з реєстрації учасників. У нас є реєстрація на сайті окремо, завчасна. Тобто ті люди, які не хочуть стояти в черзі за стартовим номером, можуть завчасно пройти і вже по своєму стартовому номеру забрати його. Є люди, які прийдуть ось 9 годині, з 9 години і зареєструються на місці. У нас буде вже там, в принципі, сцена стоїть, музика, діджей-сети, ну такі діджей-сети, більш патріотично, можливо. Українська музика, правильно? Так, українська музика. Ми зробимо інстаплейси, тобто місця, де можна буде пофотографуватися, тобто тематично і діяльність. Ну зараз без цього нікуди. Нікуди. Інстаграм. Вона робить навіть зачіску, мейк-ап, можна знати, там є фазон. Так. Ще їх будуть фотографувати, Деякі люди через це саме приходять на деякі заходи, Ну це прекрасно, таким чином також можна зацікавити. Так, а вже ж ми чекаємо всіх прекрасних і дівчат, і хлопців на наші інстаплейси. Також ми будемо активності проводити, це буде руханка, розминка. У нас буде дуже класний ведучий, він вже і проведе цю руханку. Добре, хто це? Юрій Мельничук, якщо знаєте, тренер ТРХ. Так, я думаю, що він проведе запальну розминку, тільки ми з ним обговорили, що розминка має бути така, щоб люди ще мали сили пробігти. А це буде до того, так? Так. Десь в районі 10 хвилин ми трошки розімнемося, бо бігти на суху, як це називається, тобто без розминки, не бажано. Щоб ніхто не потягнув зв'язки, ми теж опікуємося про здоров'я наших учасників, тобто, щоб ніяких розтягнень не було. Ми зробимо звичайну руханку, тобто трошки прогріємо наші суглоби, зв'язки, трошки під'єднаємося до цієї атмосфери, приєднаємось. Запалимо публіку. Попросили Юру взяти з собою ще дівчат на руханку, щоб було цікавіше.
принципі, також є, будуть наші партнери, які будуть розважати людей. Uh-huh. От, наприклад, у нас будуть пригощати йогуртом, у нас буде такий вело, боже, як він називається, велосмузі. Будемо uh-huh. крутити педалі, робити собі з йогурту смузі. Да. Класно, тобто да, кожного буде... хоче да, це зробити. Так, абсолютно безкоштовно. Тобто, в принципі, активності ще будуть на самій площадці. Uh-huh. І о 10:00 у нас старт. Uh-huh. Старт всіх трьох дистанцій. У нас три дистанції. Uh-huh. От якщо нас зараз чують, так, глядачі, от як їм зареєструватися? На сайті ви казали, так? На сайті, runstyle.com, і там йде посилання на забіг незалежності. Uh-huh. Ну, ми, можливо, там десь вам залишимо. Або можна зайти на наші сторінки в соціальній мережі, це Facebook та Instagram. І, відповідно, там в шапці профілю uh-huh. є активні посилання, щоб не запам'ятовувати довгу назву, можна клікнути uh-huh. і вже перейти на реєстрацію. Але в день забігу так само можна спокійно зареєструватися, так? Звичайно, ми будемо проводити попередню реєстрацію будь-яких бажаючих, які не встигли зареєструватися або не змогли зареєструватися на онлайн-ресурсах. Ще нагадайте маршрут. Маршрут у нас буде проходити парком Шевченка. Всі, хто плюс-мінус бігає в Чернівцях, це сама любима точка для бігу. Ну, стадіон Буковина і парк Шевченка, вони поруч, тобто це місця, де ми постійно бігаємо. Угу. Це буде у нас три дистанції. У нас одне коло, це в районі кілометр 750, тобто неповних 2 кілометра. Два кола в парку Шевченка – це 3,5 кілометра. І три кола в парку Шевченка – це у нас 5 з хвостиком. 5,25. Ну, цей хвостик маленький, так що фактично 5 кілометрів може подужити людина, яка займається спортом. Перші дві дистанції можуть подужити абсолютно всі. Того ми і хочемо родинами запрошувати людей. І у нас на трьох колах, на третій дистанції, є призовий фонд, про який розкажеш, Сашко. О, так, цікавіше. Значить, у нас є призовий фонд, є три призових місця для чоловіків і для жінок, тобто за перше, друге і третє, відповідно, 1750 і 500 гривень призовий фонд буде складати. Угу. Тобто для учасників, які прийдуть, буде приємний цікава, бонус. Приємно, так, залучись, нічого не треба платити. Нічого, та, так, мотивація подарунок. Буде трошки погарячіше пробігти вже там в кінці перші три місця, так ага. що так. От радо долучається до вас партнери, спонсори? CBG є єдиним спонсором, який uh-huh. проводить цей захід. Uh-huh. Тобто ми самі організували, запросили наших колег, які uh-huh. мали вже позитивний досвід проведення такого заходу. Тому ми постараємося долучити до цього наших інформаційних партнерів. Це наш улюблений канал Чернівці «Промінь». Та радіохвиля. Так, і радіохвиля Буковинська. Добре. От мені цікаво, в кого виникла ідея? У вас чи у вас, Юлія? Чи у вас, Олександр? Це було якось дуже... Синергія. Так, це була синергія. Ми звернулися із пропозицією, і вони радо відкликнулися на неї. Бігати ой, потрібно, супер. Так. У нас в Чернівцях насправді мало бігових івентів. Угу. Є декілька, і хочеться, щоб бігу було більше. Тому що, ну, наприклад, концертів є, там форуми. Є, да, мистецьких заходів є достатньо, багато. Так. А спортивних дуже мало, і відповідно від сезону до сезону чекати на якийсь старт цікавий дуже важко. А підтримати форму треба завжди, і це більш чим кращий варіант. Причому, що у нас на третій дистанції, от я як говорила, 5 кілометрів, буде чіпова система. Це цікаво професійним спортсменам. Тобто у нас будуть чіповики, які відслідковуватимуть до сотих секунди ваш результат. Да. Ой, тобто це вже буде абсолютний протокол старту, і відповідно професійні спортсмени зможуть використовувати це в своїй кар'єрі. Допустимо, вони забіг незалежності, пробігли з таким часом офіційним, і відповідно там виграли перше, друге, третє місце, і ще трошки покращили свій фінансовий стан. Ви готуєтеся до забігу? Ви будете бігти? Звичайно. Ми і всі учасники клубу «Чернівці бізнес груп» будуть обов'язково приймати в ньому участь. Хай хтось попробує не пробігти, та? Так? Олександр, ви вже керівник, так, бізнес-групу. Потребуєте спеціально. Заставити. Не біг, побіжить. Ну, погодьтесь зі мною, ну це круто, так? Можливо, раніше це не було так модно і популярно, як зараз. Спортивна складова зараз насправді... Уже не модно стало не займатися спортом. Так. Зараз всі дуже багато секцій, ну, біг насправді є самим доступним спортом, мені здається. Да. Тут, по суті, не треба великі гроші. Не треба абонент проплачувати, не потрібно прям там, знаєте, великі гроші витрачати на свою екіпіровку. Uh-huh. Відповідно, ти просто одягаєш кросівки. Кросівки є зараз, я думаю, абсолютно у всіх. Тут більше людей вже ходять в кросівках і не займаються спортом. Тут проблемка. Одів кросівки біжи.
Так що, в принципі, одягаєш кросівки і йдеш бігати. І причому місць дуже багато, парки міста, ну, по місту важко вже ж бігати, але парки – ідеальне місце. Так що вже закликаємо всіх готуватися. У нас ще є півтора тижня, так що хто трошки забув побігати, зараз починає сьогоднішнє дня. Для вас важливо було провести забіг саме у Дні Незалежності? Так, для нас було дуже важливо провести такий забіг, оскільки яким ще чином підтримати таку соціальну складову, і обов'язково для нас було важливо провести його саме до Дня Незалежності, оскільки це об'єднати є людей. Об'єднати, так, для заради єдиної цілі, яку ми ставимо перед собою сьогодні, для того, щоб підняти соціальну активність наших чернівчан. Біжимо за нашу незалежність. Ой, гарно, правда. Забіг матиме майбутнє, проводитиметься так. Ми хочемо його робити щорічним, і дуже важливо, щоб зараз, іменно в перший раз, просто вистрільнув. Да, що він вистрільнув, і всі громадяни прийшли, і ми хочемо лише розширятися. Тобто зараз ми орієнтовно чекаємо до 1000 учасників, ну, тобто надіємось і закликаємо. І насправді, якщо з кожним роком будуть лише примножуватись кількість учасників, ми будемо надто щасливими. От ви зараз маєте чудову нагоду запросити всіх буковинців на забіг Незалежності. Шановні буковинці, ми запрошуємо вас до забігу Незалежності, який відбудеться 25 серпня у парку Шевченку о 9 годині ранку. Старт о 10:00, а ви приходите трошки раніше, щоб зареєструватися. Не забудьте. І пофотографуватися. І пофотографуватися обов'язково. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, організатори забігу Незалежності Юлія Пожарук, а також Олександр Каланча були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.